Це є фрагмент ракети, був привезений з аеродрому Краматорськ, де я особисто перебував. В той час був обстріляний аеродром Краматорськ та саме місто Краматорськ, де в той час загинуло багато і військових, і цивільного населення. Так розповідає про один із представлених нових експонатів заступник командира військової частини Валерій Можирівський. Каже, уся експозиція музею – це історія 8-го полку спецпризначення. В день частини, в черговий річниці дня частини, відкрили кімнату бойових традицій. В цьому музеї розказана історія з дня формування, з 1962 року до сьогодення. Тут в цьому залі, де ми перебуваємо, це окремо зал, присвячений якраз подіям з 2014 року, початку неоголошеної російсько-української війни. Зараз в даному часу у нас є до 100 експонатів. Серед експонатів музею є ті, що представляють виконання інтернаціонального обов'язку в різних країнах світу, у тому числі і в Афганістані, бійцями частини, каже Валерій Можирівський. Під час виконання обов'язків інтернаціонального довгу вперше військовослужбовці нашого окремого полку був захвачений «Стінгер». І цей подвиг повторив військовослужбовці нашого полку 18 травня біля аеродрому Краматорськ, коли захватили ПЗРК разом з терористами та двома журналістами «Life News», які хотіли зняти постріл з ПЗРК, який збиває наш літак. За словами заступника командира, у день відкритих дверей на плацу розмістили техніку. Це бронемашини, хамери, козаки, озброєння штатної групи «Зв'язок». Підрозділи безпілотні представили свої літальні апарати. Про бронемашину «Козак» розповідає військовослужбовець Сил спеціальних операцій. Ми тільки його отримали, зараз наша група тестує його. Їздимо на різного роду заходи, пробуємо зручність, використання. Поки що він, скажімо так, на тестуванні. Надіюся, що найшвидший час він поїде з нами в зону виконання бойових операцій. Виставку військової техніки і відкриття оновленого музею приурочили 59-й річниці створення військової частини, розповідає начальник групи зв'язків із громадськістю Віталій Могила. Має військова частина багато і бойову історію, і славні бойові традиції. Організована виставка та показ військової техніки та озброєння для школярів міста Хмельницького. За словами Валерія Можирівського, музей спецпризначенців можна відвідати щороку в день відкритих дверей на річницю створення частини. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.